Соня Кей – молода талановита співачка, танцівниця і дизайнер інтер'єрів. Її пісні є автобіографічними. Вони присвячені відносинам між молодими людьми, перешкодам, які виникають в юному віці, першим переживанням і, звичайно ж, любові. Тому дозволяють слухачеві співпереживати кожну пісню. Останні кілька місяців стали дуже плідними у відношенні студійної роботи. Соня Кей представила пісні «Дощ», «Недосяжні» і «Білий сніг», а також відеороботи на перші дві композиції. Навесні 2012 року співачка записала сингл «Міста», який за короткий час встиг стати справжнім хітом. Автором пісні виступив продюсер співачки Володимир Минка. Пісня швидко завоювала популярність завдяки тому, що була представлена слухачам в найрізніших версіях – від легкої лаунж-музики до танцювальних реміксів. Від Алекса Меттіо. На початку літа на музичних каналах країни відбулася довгоочікувана прем'єра кліпу «Міста», а у вересні цього року у столичному розважальному комплексі «Делюкс» співачка представила концертну програму з одноіменною назвою і нове відео на пісню «Божевільна любов».